Перед початком роботи сесії міський голова Сергій Ананко в урочистій обстановці привітав та вручив грошові сертифікати переможцям різних освітянських конкурсів серед педагогів і учнів на всеукраїнському рівні. Сьогодні добігає до кінця ще один навчальний рік, і я хочу сказати, що для освітян нашого міста цей рік був досить продуктивним. Ще нещодавно ми вітали переможців обласних конкурсів, а сьогодні ми підводимо підсумки переможців на всеукраїнському рівні. Нещодавно завершився всеукраїнський конкурс «Вчитель року 2023». І в номінації «Початкова освіта» від України було 25 учасників. З них Черкащину представляла наша смілянка – це вчитель школи номер 3 колегіум Маценка Наталя Володимирівна. Саме вона здобула перше місце і отримала почесне звання «Вчитель року». Наталії Маценко було вручено грошовий сертифікат на 30 тисяч гривень. Збирає гордість, що в нашому місті в цьому році вчитель року на всю Україну. Дуже приємно. Дякую. Я вас вітаю. 8 учасників всеукраїнських предметних олімпіад і їх вчителів також було нагороджено грошовими сертифікатами. Для смілянської освітянської галузі цей рік був неймовірно продуктивним. Незважаючи на складні умови воєнного стану, дистанційне навчання, учні під керівництвом своїх педагогів змогли, крім навчального процесу, поглибити свої знання в більш вузьких галузях освітніх дисциплін. Дякую вам, Сергію Васильовичу, за підтримку. Дякую всьому депутатському корпусу, тому що, знаєте, в освіті так довго не було таких от досягнень. Але саме основне те, що їх не відзначали. Відзначалося лише тільки грамотами. Зараз оці отримані сертифікати, це премії, це стимул навчатися, працювати ще краще. Тому я вам щиро дякую всім. Дякуємо вам. На сесійному засіданні також були нагороджені переможці творчого конкурсу «Світлин» серед авторів-переселенців. В Смілянській центральній бібліотеці для дорослих імені Олени Журливої відбувся перший етап обласного конкурсу «Черкащина очима внутрішньо переміщених осіб». Журі відібрало 3 найкращі роботи, і сьогодні у нас тут переможці, наші гості, вимушені гості з Куп'янська, Краматорська і Запоріжжя, які стали переможцями цього першого етапу, а далі про їхні роботи продовжуються вже на конкурсі в обласному. Переможцями смілянського конкурсу стали автори – Давид Агафонов з Харківщини, Катерина Логінова із Запоріжжя і Анетта Чуприна з Краматорська. Я з громадської організації «Сміла», я там волонтерю, кікімери роблю, і дуже подобається ваше місто, і мрію, щоб тут залишитися. Переможці отримали відзнаки і подарункове видання про вулиці і площі міста. Великий сувенір для наших гостей – вулиці та площі нашого міста, щоб ви його вивчали ще краще, і ми будемо завжди раді, щоб ви були не тимчасовими гостями, а постійними мешканцями нашого прекрасного міста Сміла. Дякую за вас.